дивиться в очі студента чи учня. І ось там, там є або немає наслідку реформи. І в зв'язку з тим, для нас було важливі стимулюючі бюджетні програми, які будуть підтримувати зміни. Хто не знає про проблеми природничої освіти в Україні? Нам не вистачає вчителів фізики. Ви подивіться, хто йде з абітурієнтів вступати на ці спеціальності. Вони втрачають інтерес до вивчення природничих предметів сьогодні в середній школі. І це є величезний виклик до того, як навчати ці предмети. Ми розпочали, ще уряд Арсенія Яценюка розпочав програму створення оснащених опорних шкіл і так само програму закупівлі природничих кабінетів. І вже кілька років поспіль ми закуповуємо ці кабінети для того, щоб діти мали лабораторію.